Даня, яку би книжку ти мені подарував? Хм, щось що я дуже сильно люблю, я би тобі подарував. Я би хотів, аби у тебе був фантастичний містер Фокс Рольда Даля. Аби вона у тебе стояла і була така красива, красива, і ти до неї поверталася, коли тобі якось прям ну зовсім нема сил. У ну, мене день народження 23 серпня. Це натяк. А я знаю, що тобі подарується 23 серпня. Там не треба натякати. Воно треба просто реалізувати, але воно вже знається, що О, буде. Боже. Тому вернемося до цієї розмови у 2025 році. Друзі, усім привіт. Ми знову вітаємо вас із нашого затишного місця в редакції за Ukrainians Media, де ми говоримо про нагальне, але зовсім не обов'язково про робоче. Сьогодні насправді зовсім не про робоче і вже не дуже про нагальне, тому що сьогодні ми із вікою говоримо про книжки. А ви про них, напевно, за вихідні наслухалися, начиталися і надивилися на книжковому арсеналі. З іншої сторони, звичайно, якщо я зараз на повному серйозі скажу, що Розмова про книжки колись може бути не нагальною. То Богдана чи Оля перехрест мене знайдуть, і коли вони мене зустрінуть, то гнів їх буде праведним і болючим. Тому насправді забудьте все, що я сказав, сьогодні і про нагальне, і про робоче. Сьогодні про книжки, які нас змінили. Вік, у тебе є відчуття, що ти в дитинстві читала більше ніж зараз? Ні, я в дитинстві взагалі нічого не читала, нуль. Я не знаю, чому я була така людина. Я грала в всім, це жах. Я дуже себе картаю за то. Дивись просто, яка ситуація: ти себе за то картаєш, а я би мріяв бути дитиною, яка замість того, аби читати всі книжки, які вона в дитинстві прочитала, грала в СІМС. Тому що моя любов до читання вона була прищеплена повною неможливістю робити щось іще, тому що більше нічого не було. Особливо коли мене відправляли в Кам'янець-Подільський до бабусі з дідусем. Це було три місяці, я і величезна бібліотека, бо більше не було що робити. Дідо забирав телефон, я не міг на ньому грати, комп'юхтеру не було, велосипеду не було. І все, що я міг робити, це вигулювати собаку два рази на день, а окрім того, тупо сидіти і читати книжки. Я би хотів грати в сімце. Натомість мені щось батьки намагалися підсовувати, але це не викликало в мене ніякого захоплення. Я не знаю, чому. Можливо, Через те, що в той час там, більшість дитячих книжок були російськомовні, і я там якось підсвідомо їм не довіряла, не знаю чому. Не, не читала майже нічого. А був якийсь момент, де ти, типу, де з тобою сталася книжка, де щось клікнуло і ти така: о, клас, книжки, це круто. Буду читати. Класне питання, Даню, тому що, напевно, це і є та книжка, яка мене змінила, і тут насправді. Комплекс подій відбувся в моєму житті після цієї книжки, а це була збірка віршів Юрія Іздрика Календар любові. Я, в принципі, почала досліджувати. Українську літературу глибше, особливо поезію, бо я з дитинства писала вірші, не знаю, в мене якось, як то кажуть, дар Божий, або не знаю, якась клепка в голові, яка римує все попало, що попало і все підряд. І от якраз після цієї книжки я почала читати українську поезію. В книжках, а не тільки в соцмережах, в інстаграмі, там, де в картиночках, знаєш, карусельки робили. І ця книжка насправді мене дуже змінила, тому що це якраз півпало. З дуже великою закоханістю в моєму житті, власне, той хлопець і подарував мені цю збірку. Так вийшло, що він в якийсь там період свого життя працював в книгарні. Він багато знав різних книжок, знав, що мені порадити, і він почав мені підсовувати потім інші книжки, і я почала читати. От це було. Так, це було тоді, і мені тоді було вже досить багато років, 20, І напевно в 20 років я почала читати книжки. Красиво! А Іздрик твій улюблений український поет? Думаю, так. Думаю, так. Хоча не можу сказати: от власне з тим хлопцем ми потім в результаті розійшлися, і я пам'ятаю, що. Ми остаточно попрощалися біля стіни з одним з віршів. Я спеціально так зробила, спеціально, не спеціально, ми просто там проходили, і я зрозуміла, що це той момент, коли треба розставити крапки крапкінець. І, і це була стіна з віршем Володі Біглова. Володі, привіт! Якщо ти мене слухаєш, і це вірш, якщо весна колись таки почне. Якщо ви не знаєте цей вірш, він дуже чудовий. Загугліть Володимир Біглов, В нього навіть є збірка. Та. І ми розійшлися... Не гугліть він в шоу-ноутах буде. Ми розійшлися біля цього вірша, біля цієї стіни. Та, отака історія. Ау, Клас! Персональна двіжуха сьогодні відбувається в цьому подкасті. Добрий Даня. Хоре витягати з мене ці оці всі болючі історії, а в тебе яка книжка, яка тебе змінила? У мене цих книжок дві, і вони пов'язані з собою темою того, що вони обидві про двох дуже-дуже допитливих людей. У мене один із. Мото по життю, один з дивізів по життю. Він англійською мовою. Я знаю, як ви всі любите, коли я розмовляю англійською мовою в цьому подкасті. Він звучить як you must never stay incurious. Ти, ти маєш завжди бути допитливим. Типу, ніколи не можна не залишатися недопитливим, якщо прям зовсім дослівно. І мені здається, що це мото воно росте з цих двох книжок, які я прочитав в чорті коли у якісь там свої 12, 13, 14 років. Одна з них називається англійською мовою «Neither here nor there». Українською її можна було би перекласти як ні туди, ні сюди, напевно, але її немає в українському перекладі. В принципі, написав її Біл Брайсон, і це така химерна. Дуже смішна мандрівка Європою британцем, який відвідує місця, які він досліджує, коли колись, коли він був молодим туристом-бекпекером. От він, типу, став відомим автором, піднявся, і тепер він їздить по цих місцях. І він написав про це книжку. І це ну, книжка передає якусь абсолютну радість подорожі і заглиблюється в якесь таке, типу, усвідомлення того, як. Місця змінюються з часом, і як ти змінюєшся з часом. І при цьому він з такою справжньою такою махровою британською іронією розказує про всі інші європейські нації, про їхні якісь стереотипи, про їхні якісь, якісь приколи. Це, типу, як фільм «Євротріп», але у книжковій формі. І там. Там звідти є декілька декілька цитат, які я, типу, ношу в собі з тих пір. Одна з них звучить як знову ж таки з перекладу: що типу, подорожувати веселіше і жити веселіше, якщо ставитися до подорожі або до життя як до серії імпульсів, мені це складно, але я завжди пам'ятаю про це. Я, я, да, я тобі дуже, це складно. Мені дуже це складно. Але якби я про це не пам'ятав десь у себе в голові, якби у мене колись в житті не сталося Біла Брайсона, ну я думаю, що я би в принципі ніколи. Нічого б не зробив абсолютно. А друге, це він, він, дуже, він дуже класно розказує про те, що коли ти подорожуєш, ти приїжджаєш в країну, де ти не знаєш мови, де ти не знаєш, що написано на знаках, про що говорять на телебаченні. Ти не можеш, типу, знаєш, безпечно перейти вулицю, не наражаючи на небезпеку життя своє або замовити щось в ресторані. Ем, ти, ти через це проходила, коли приїздила мене навідувати і дивилася в меню на Кайзашман, і думала: так, І що я це зараз буду замовляти? От, це... от якби мене там не було, ти б замовила собі, Кайзашман, і що би ти отримала? І от все твоє існування у подорожі воно перетворюється на якусь серію цікавих здогадок. Типу, чи мені повезе, чи не повезе. І, і мені як дитині або підлітку, який насправді в дитинстві і в підліткових роках не багато подорожував. Я їздив в Кам'янець-Подільський, я їздив у Франкфурт і все. Два рази у Івано-Франківськ. Більше я, в принципі, нікуди не їздив. Для мене це було щось таке: я думаю, клас, от я виросту, я зароблю там якісь свої перші гроші. І поїду в подорож. І так і сталося. Я закінчив школу, мені було 17 років, я пішов працювати перекладачем, і перші гроші я витратив на те, що я поїхав в подорож у Литву і Італію. А потім я ще трошки підкопив гроші, і мама докинула і я на день народження полетів в Рим. А друга книжка це книжка, яка в, українськ... в українському перекладі є. Вона називається Як Ви жартуєте містера Фейтман, чи та ви жартуєте містера Фейтмен. І це дуже крута оповідь про лауреата Нобелівської премії, про фізика Річарда Фейнмана, який точно так само і до своєї роботи, і до науки, і до світу навколо ставився як до дуже прикольної, цікавої гри. Там, в книжці, є моя улюблена історія про те, як колись його якийсь друг запросив дати лекцію в міському коледжі. І Фейнман він такий чекай, це ж міський коледж, значить це муніципалітет, значить тут я буду щось мати якусь справу з державою. Правильно, так коротше, дивись, мені не треба гроші, мені не треба оплата, там, якщо вона якась буде, слава Богу, але я це зроблю з однією умовою: якщо я не поставлю більше 13 підписів. От в усьому, в усьому узгодженні всіх двіжух, щоб, щоб дати цю лекцію. І друг ти розсміявся, такий, аха-ха, та боже мій, та звичайно, що нічого не буде. А Фейнман взяв цю цифру просто з голови. І значить, на початку, спочатку йому треба було підписати якийсь папірець про те, що він лояльний до держави. Потім <гум> треба було, В двох екземплярах потім треба було підписати папірець про те, що він працює професором. І так далі, і, і, і врешті-решт. Він поставив 12 підписів, і треба було ще два. Один на чеку, а другий на папірці, який підтверджує те, що Річард Фейнман дав лекцію в коледжі. І він каже, ти ж був там, ти ж бачив, що я там був і давав лекцію. Ну, Він каже другові: ти ж був там, ти ж бачиш, що я давав лекцію. Так, але треба підписати. Він каже: ну обирай. Або я підпишу папірець, що я там був, або я підпишу чек. Чим закінчилось, чи отримав він свої гроші, чи ні, прочитаєте в книжці, але загалом мораль така, що оця людина, яка Допомогла, допомогла створити атомну бомбу, яка була один, одним з найпрогресивніших і найкрутіших фізиків свого часу, одним з найкрутіших науковців свого часу. Заради приколу і тому, що йому хотілося, грав на барабанах на фестивалі в Ріо. І це я не пам'ятаю скільки, не більше 300 сторінок історій про те, як насправді людина завжди повинна залишатися допитливою. І от ці дві книжки разом. Я думаю, я завжди, коли думаю про те, які, якою людиною мені хотілося б бути, і якою людиною я сподіваюся, є. От я завжди згадую про ці дві книжки. Це історії про двох мужиків, які завжди, завжди, завжди були допитливими і завжди залишалися допитливими. Я знаю ще одну людину з нашої редакції, яка неймовірно допитлива, настільки допитлива, що створила цілий, цілий медіа художнього репортажу. І розповідає історії про людей, знайомиться з людьми і відкриває українцям і українкам простих, звичайних таких самих українців і українок, але з просто дуже несподіваних сторін. Це наша Марічка Поплоу яка написала свою книжку. Я думаю, що ця книжка точно її змінила. Марічка проїхала понад вісім тисяч кілометрів, провела понад сорок інтерв'ю, і одного разу навіть ледь не загинула під час російського обстрілу вокзалу в Херсоні. І все це сталося для того, аби світ побачив дуже особливу книжку. Потяг прибуває за розкладом. Марічко, ми сьогодні говоримо про книжки, які нас змінили, і ми хотіли запитати тебе про книжку, яка тебе змінила, і подумали, що логічною відповіддю буде, що це книжка, яку ти сама написала. Скажи, будь ласка, чи вона тебе змінила? Думаю, так, і якщо так, то як? Я думаю, що і ця і робота над цією книжкою, і загалом вся моя професійна діяльність в сенсі роботи з текстами, а відтак роботи з людьми змінює мене завжди в один спосіб вона це вчить мене бачити людей глибше, бачити їх різними. Спів переживати різні досвіди, власне, для того, щоб розуміти ці різні досвіди і бути відкритішою до них, бути десь толерантнішою, десь такою, що може зрозуміти. І це це завжди і в цій книжці, зокрема, тому що я познайомилася з такою величезною кількістю дуже різних і класних людей. Я знаю, що ти брала. Е... Господи, як це називається? Відпустку, ну тобто, це собатіка, але не знаю, як це. Чи допомогло це тобі в написанні? Так, насправді це дуже е, смішна історія, бо я це анонсувала як відпустку, але насправді, е, я всі ці сім місяців працювала, але. Це справді було дуже помічним, тому що загалом моя робота вона дуже мультизадачна. А тут у мене була одна єдина задача просто написати книжку і зробити це добре. І це було фантастично, не дивлячись на те, що я все одно працювала десь ночами, десь в дорозі, десь ще в якихось нетипових умовах, але власне, оця спрямованість на одну задачу, вона, знаєте, я відчула. Ем, що так можна жити? Мені б хотілося залишатися в цьому стані, так. Але на жаль, наше життя вимагає від нас робити дуже багато задач різних. Але я щаслива, що в мене були ці сім місяців. Я дуже добре перезавантажилась. Тепер я готова знову. Робити все, що треба одночасно, як завжди. Знаєш, ти просто коли е, ну, анонсувала свою відпустку, я подумала, що ти купиш собі друкарську машинку таку. <с? <с?> <с?> і знаєш, як в фільмах, в проміннях сонця сядеш і. Ну, дивись, я теж, значить, друкарської машинки не було в моїх мріях, але е, я, наприклад, уявляла, що я буду читати книжки, е, що я буду багато гуляти, словом, буду приділяти роботі там, певний час, але буду розслаблений. Була така картинка красива, що ти прокидаєшся, заварюєш чайок, робиш сніданок, сідаєш з книжкою, і наступні дві години отак. О, та, але не такого не було, тому що зазвичай я прокидалася, заварювала собі чай, брала сигарету, відкривала комп'ютер і сиділа, писала. Потім плакала, дзвонила Вірі, курико, казала, що в мене нічого не виходить. Поможи мені, отак, от якось воно виглядало все. Давай повернемось на секунду. От якраз до книжки: Я знаю, що ти з родини залізничників. Твої, твої дідусь і бабуся вони працювали на залізниці. Можеш розказати про. Свої дитячі спогади про це може це якось вплинуло на те, що ти вирішила написати про залізницю книжку? Е, ну, навряд чи це вплинуло. Це хіба давало мені якийсь ширший контекст, і ну та насправді додатково зацікавленість цією темою, але. Я, якщо чесно, давно про це не думала, тому що е, ну, мій дідусь помер, що він був молодим, а бабуся там те, той час, який я активно пам'ятаю, вона вже не працювала на залізниці, тому воно якось відійшло в сторону і насправді цю частину нашої сімейної історії я отак добре почала згадувати вже під час роботи над книжкою. Але коли я все занурилася, то виявилося, що десь там в моїй підсвідомості є доволі багато спогадів, і про те, як дідусь брав мене на станцію, він працював складачем поїздів. Це людина, яка ходить в оранжевій жилеточці, і відправляє поїзди з гірки, спускає вагони окремі, щоб вони складалися в той поїзд, який потрібний. І мені було дуже цікаво ходити з ним там по Коліях, тому що ця його станція, вона десь там в глибині, в глибині колій. А, і це було дуже цікаво. Плюс дідусь з бабусею вони жили в Запоріжжі, біля станції Запоріжжя-2. Це такий був район залізничників, він дуже близько до вокзалу. І кожного, ну, в день це не так, тому що багато інших різних шумів, а вночі, вже коли ми лягали спати. В місті було тихо, але було чути з вокзалу цей брязкіт залізний, такі переговори незрозумілі. Змілі, там диспетчерів, е, і це все було якоюсь такою частиною, е, не знаю, такої дитячої містифікації дому дідуся і бабусі. Коли от ти, ти маленький, і для тебе це все, якась магія, яка довкола місця, де тобі добре. Тому оці мої дитячі спогади, там, де мені добре, там де мене люблять, там де мої рідні люди, там я залізниця десь поруч. А чи ти каталась в кабіні машиніста? Зараз так. А Тоді в дитинстві. <свят> тоді, тоді ні. Але тепер я не долужила це, і це було дуже класно. Я їздила в Краматорськ разом з двома машиністами і машиністом-інструктором. Це дуже класні такі. М Жартівливі чоловіки, з які ця поїздка наша, вона була дуже веселою. Вони показували, як керувати поїздом, розказували всякі байки з їхньої роботи. Хоча на фоні ми говорили і про трагічні події, і про ті моменти, коли їм доводилося там по 30 годин керувати потягом, тому що в перші дні евакуації, коли швидкість обмежили, коли не всюди можна було там про... Їхати, і вони їхали в рейс, який тривав довше, ніж зазвичай висаджували людей, і одразу поверталися назад. Хоч ну це так не мало би бути, але вони так робили, тому що не було інших варіантів. Я правильно розумію, що ти насправді в кабіні машиніста їздила не лише з. Не лише з машиністами, а ще й з Джонсоном. Так, було і таке. Ну, ми не розкажи про цю історію. Як так сталося, що ти їхала з Борисом Джонсоном в кабіні і брала у нього інтерв'ю для книжки? Ну це була запланована акція. Насправді Борис Джонсон їхав в звичайному вагоні інтерсіті. Це перший клас. Він їхав е, поряд з іншими пасажирами, які дуже на нього так розглядали його, були здивовані таким сусідом. Але оскільки ми домовилися про інтерв'ю, то для нас відкрили е, задню кабіну, яка була порожньою в той момент, і ми там з ним трошечки поговорили. У е, мене завжди всі питають про Бориса Джонсона, як він Він такий самий веселий, як, як, як і ви про нього думаєте, ну принаймні те, що я встигла побачити. Але в мене є з цим пов'язана е, одна історія, я би її не розказувала в якихось інших інтерв'ю, але оскільки це наша ре редакційна Так. <cka> І вона не так про книжку, як про, про мене, але вона весела. Словом, коли ми домовились про це інтерв'ю, я дуже хвилювалася, тому що е, я мала проводити його англійською без перекладача, для мене це було доволі стресово, але я думала нічого, я впораюся. І Я значить, нечітраном вранці прокинулась. Ми домовились, що я маю зустрітися з Борисом Джонсоном перед тим, як він сяде в потяг. Відповідно, мені треба було в шостій ранку бути на вокзалі. І е, я коли вже під'їжджали, ми з я взяла таксі, ми під'їжджали до вокзалу. Лишалося там от буквально повернути до вокзалу. І я дивлюся, що на е, телефоні мобільному там декарта в водія пише, що ми будемо їхати ще 10 хвилин. А я вже маю бути на вокзалі. І я його питаю: а що сталося? Як так? Він каже: ну там якийсь затор, і каже: вон прямо перед нами кортеж приїжджає. І я йому кажу, блін, я мала бути перед тим. Ртежем, давайте щось зробимо, <свист> <свист> і він е нічого не питав, або питав, я не пам'ятаю. Але я йому зразу не сказала, в чому діло. Але він зрозумів, що щось важне, і він якось там почав між, між машинами значить, нас провозити. Ми дуже швидко проїхали. І вже коли ми виходили, е я виходила з таксі, я в знак вдячності цьому водію, що він так швидко мене довіз, думаю, зараз е е значить е повепендююсь. Трошки і я встаю з машини і кажу: ну передам Борису Джонс. Ну від вас привіт. Захлопує машину і там ну, захлопує собі великий палець на руці, а таксі їде далі. Ай, а... Тупо все під контролем. Ну, Саме цікаве, що een, палець страшно болів, але я цього не помічала, аж поки ми бо план був такий, що ми говоримо з Борисом поки. Їдемо до Львова, але ми виходимо в користі на наступній станції. Там якраз півтори години в дорозі, нам цього мало вистачити. Е, і там були зі мною двоє е, хлопців з Укрзалізниці, які допомагали мені цю зустріч організувати. І ми коли з ними вийшли в користені лише в той момент, коли я вже знала, що я виконала цю задачу, я провела це інтерв'ю, я відпрацювала так, як мало. І потім ми виходимо. І я кажу, а тепер ідемо в аптеку за німі сілом, бо я зараз помру. Добре. Було би сидіти весь цей час перед Борисом Джонсом і показувати йому просто великий палець який набряк, знаєш, бляк. Все норм. Все під контролем. Клас, оце історія. Дякую за ексклюзивчик. Я хочу ще одну тоді: теж пов'язано з британськими мужчинами. А це яку? Як? Чому, і де? Так сталося, що передмову до книжки написав Стівен Фрай. Угу. Ну е, тут я маю віддати належне е, Укрзалізниці, тому що це не моя заслуга. Е, це шановні слухачі, просто щоб ви знали, ми, вс... ми всім цим інтерв'ю віддаємо шану Укрзалізниці, але зараз особливо. Ні, насправді особливо за багато інших речей і за всю їхню роботу неймовірно і не лише в допомозі над книжкою, бо це вже. Ну, це вже результат. А за те, що вони робили під час перших місяців вторгнення, про за те, все, що вони роблять досі, за те, як вони динамічно і вражаючи змінюються, стаючи просто фантастичним сервісом для українців. Тому та за, за це все дякуємо. І власне тому. Стівен Фрай і погодився написати передмову до книжки, тому що він був серед пасажирів Укрзалізниці. І ми просто думали з Сашком Шевченком в залізниці, хто би це міг бути. Там прикидали кілька варіантів, і от вирішили ризикнути і запропонувати Стівену Фраю. Я ходила там кілька тижнів зі схрещеними пальцями і думала: будь ласка, будь ласка, нехай він. Погодиться. І, зрештою, він погодився, тому маємо цю історію. Е, ну, Настільки багато натхненних історій пов'язано, але був один критичний момент, коли ти попала під обстріл. Е, і я думаю, що в той момент е, ти вже була на грані кинути цю всю історію і перестати писати, чи ні? Чи, чи не було такої думки? Е, ну, дивись, е, значить, є іще одна смішна історія, е, яка полягає от в чому, коли. Я провела цілий день на вокзалі в Херсоні. Я познайомилася з працівниками. Вони розповідали мені про час в окупації, тому що більшість з них залишалися там. Вони розповідали мені про те, як вони одразу, як тільки це стало можливим, повернулися до роботи. Вони розказували про те, як їх вже обстрілювали. А вони, ну тобто, це була така розмова. Тут там Наталія Іванівна, одна дуже приємна жінка. Вона мені показувала: ну от тут у нас минулого разу влучило тут, значить, ялинки погоріли. Тут у нас уламки лежали, тут волонтер когось перебинтовував, а сам весь був посічений. А отут ми минулого літа посадили дині, і у нас виросло 40 динь. І я просто страшенно дивувалася у цьому їхньому. Якомусь такому бажання триматися триматися за своє рідне місто, за свою землю, не дивлячись ні на що. І це, це фантастично. Але потім під вечір, вже коли ми мали, ну, я мала повертатися назад, і інші пасажири, які мали їхати на Київ, почався прицільний обстріл вокзалу, і це насправді було дуже страшно. Ми спустилися в підвал, ми не розуміли, що відбувається, тому що ми чули, як згори все сиплеться, але ми не. Знали, що там насправді, куди поцілило, е, наскільки це все серйозно, коли цей обстріл припиниться, бо це була не, ну, не одна ракета, там продовжувався обстріл. Е, і я пишу е, там, в чатик робочий по книжці, що народ тут така справа, нас обстрілюють. І мені е, у відповідь на це в особисті пише Антон Мартинов, засновник видавництва лабораторія е, і е, автор ідеї цієї книжки. І він мені пише, як ти? І от і Віка казала, чи я хотіла в це кинути всю цю історію. А я йому пишу: Ну, дивись, якщо я сьогодні виживу, то у нас буде хороша історія в книжку. Тому ні, я насправді не ну, навпаки, у мене було, тому, що я, я спостерігала за працівниками вокзалу, я спостерігала за там, начальник поїзда, був провідники е, охорона, ну, словом, всі, всі, хто були в цей момент на вокзалі, ми всі були в цьому в підвалі. І я спостерігала за тим, як вони реагують, е, як вони, м хоч, очевидно, їм теж було дуже страшно, але, наприклад, начальниця вокзалу Алла Лопата, просто прекрасна, відважна жінка, яка. Дозволяла собі е, сховатись в куточок, е, обійняти когось зі своїх буквально на кілька секунд, а потім випрямляла спину і бігла щось робити, е, там, не знаю, переводити кудись людей, шукати воду, дзвонити комусь, щоб вияснити, там, як, як далі, автобуси шукала, щоб пасажирів виїхати. І я спостерігала за тим, як людина в такій страшній критичній ситуації е, приймає рішення, бере на себе відповідальність. Е, і, і думала, ну я як я можу не написати про це. Це власне, власне, про це і книжка про, про дивовижних відважних людей залізниці. Те, як ти про це розказуєш, і те, як це закарбувалося у тебе в пам'яті, це така знаєш, шана справ, це в тому числі шана справжнім професіоналам, які дуже чітко знають, що вони роблять, і продовжують це робити, типу, не дивлячись ні на що. Навіть коли треба піти обняти своїх, а потім, як ти кажеш, шукати воду і перевіряти, що всі взагалі живі. Книжка зроблена так, що там кожен розділ має свого, ем, свого головного героя. А про кого тобі було особисто найважче писати? Ну, дивіться, з технічної сторони, найважче було був для мене другий розділ книжки. Це розділ про перші дні і про керівництво залізниці, тому що мені треба було там охопити дуже багато всього, зрозуміти і хронологію подій, і рішення, які приймалися, і, і як передати. Цю так, щоб читач зрозумів всю вагу відповідальності, яка лежала на плечах цих людей, і це було складно з точки зору того, як правильно про це все написати, як нічого не, не забути, не втратити, як зібрати всю необхідну інформацію. А якщо говорити про емоційну сторону. М Перші читачі, які вже встигли прочитати книжку, всі кажуть, що емоційно найважча є історія про е, Ірину Юрченко-провідницю, е, яка працювала на евакуаційних поїздах, а її син в цей час захищав Маріуполь. Е, але Ірина не стільки світла жінка, я приїжджала до неї додому в Малин. Ми сиділи з нею на кухні, і вона розказувала про весь цей. Важкий страшний час, але настільки якось так, ну не знаю, ми з нею прощалися, обнімалися, і це було настільки світло, що писати її історію мені не було складно. А от якщо говорити про те, що було складно, я дуже люблю історію про Настю Золотарьову, її е, чоловіка Богдана, е, вона працює на залізниці, е, він е, воює, і ще крім того, е, вона Втратила зв'язок з рідними в Маріуполі на деякий час, там на кілька місяців вони знали, чи вони живі, і дуже переживала от, ну, весь цей час і, і, і досі в, в те, що Маріуполь наразі окупований. І словом, там в цій історії для мене зійшлося все. І е, ця така. Е... Яке б слово правильно підібрати. Не така зарядженість на роботу, тому що Настя говорила, я працювала цілодобово, тому що це єдине, що мене рятувало від всіх цих думок. В цій історії є паралельно біль українців за тими і територіями, які росіяни окупували, і за нашими людьми, яких ми втратили? І так само тут є історія військового. Який змінює своє життя, який залишає кар'єру, який вирішує, що він має вдягти форму і взяти в руки зброю для того, щоб захищати країну. І оце таке переплетення різних наших болей, воно, мені здається, в цій історії ну, для мене особисто якось зійшлося на найсильніше. І мені було і важко її писати. і... Але, зрештою, я дуже люблю тепер цих людей. Наразі я дивлюся на їхні фотографії з відпустки і тішуся, що вони можуть собі це дозволити. Клас. Я впевнена, що всі читачі теж полюблять цих людей після того, як прочитають книжку. Її, до речі, вже можна замовити на сайті лабораторія і скоро бути в книгарнях. Я пообіцяла собі, що я зайду в Києві в книгарню сенс за Марічкіною книжкою. В мене є настанова. Це могло би бути на правах реклами. Ми дуже любимо сенс за все, що вони роблять, тому це дуже щиро. Чому? Кожній людині варто прочитати цю книжку. Я думаю, тому що кожен е, зможе знайти в ній щось, що е, йому відгукнеться. Е, тому що залізниця як е, одне з найбільших чи не найбільше державне підприємство, якщо говорити мовою цифр, а якщо говорити фактами, це. Та компанія, з якою стикалася більшість а, людей, тому що а, так чи інакше ми всі подорожуємо, і ну я думаю, що важко знайти людину, яка не їздила на потязі. І відтак, а, я думаю, що кожен знайде щось для себе в ній. А, і тому що, знаєте, я згадувала вже. От попередньо про машиністів, з якими їздили в Краматорськ, і один з них сказав фразу, яка мені дуже запам'яталася, коли він розказував про особливо перші дні. Там місяці, коли вони працювали на евакуації і перевозили там в поїздах інтерсіті, які вміщають 500 пасажирів, привод 2000 людей. І він каже: і от потім на пероні всі виходять і дякують стюартам в їхньому випадку, там в інших поїздах провідницям, але ніхто не згадує про нас. І це було так. Він не жалівся, він просто поділився тим, що я думаю, насправді його може трошки зачепити. Тому. Махайте машиністам, дякуйте їм. І власне, чому варто прочитати, тому що мені хочеться, щоб всі українці знали, які неймовірні речі робить залізниця і її люди. Книжка так і називається Історії людей і залізниці. Власне, там дуже багато дивовижних людей. Почитайте про них. Я від себе ще додам, що. Мені здається, це книжка, яку б усі мали прочитати, в тому числі тому, що це дуже важливий зліпок часу, так само, як і книжка 77 днів лютого, наприклад, чи усі ем, журнали «Репортерс», які робиш ти, і твоя команда, це завжди щось про прочитати, запам'ятати, а потім, якщо і не поставити на полицю, то. Обв'язати і поставити десь, аби воно потім передалося дітям або онукам, якщо вони поки що не вміють читати, або їм поки що не до цього, коли вони підростуть, аби прочитати це і згадати, як було, і ніколи не забувати. Це, це в тому числі про це. Дякую тобі за цей коментар, бо це те, що ми е, робимо, це те, з якою. Ідеєю ми, ми це робимо. Вчора ми мали розмову в, з Оленою Стяжкіною, і я її питала як історикиню, а, чи ми справді можемо називати те, що ми робимо, документуванням історії сучасності. І вона сказала, що абсолютно тому я... А, мені це дуже приємно, тому що я справді це так відчуваю нашу роботу як а, фіксування історії сьогодення. Марічко, куди ти поїдеш найперше. На поїзді після того, як війна закінчиться. А, я вже про це думала, і я дуже хочу купити. А, я зараз буду плакати. Я дуже хочу купити квитки на потяг для всієї своєї родини. Для моїх батьків, які вже два роки живуть в Литві і не були вдома. Для мого племінника, який не бачив своєї мами вже понад два роки, тому що вона воює в ЗСУ. А він з моїми зі своїми дідусами, бабусею в Літві. Я хочу сісти з ними в потяг, приїхати разом з ними в Миколаїв і вийти на рідному пероні. Наш Миколаївський вокзал виглядає жахливо, але я так його люблю. Е, і Обійняти свою сестру і мати змогу поїхати додому. Я і зараз можу з'їздити в Миколаїв, але я мрію про той момент, коли ми зможемо приїхати всією родиною, і це буде момент повернення додому. І справжня для тебе відпустка. Там, Сподіваюся. будь ласка, ніякої, документ, ніякої документалістики, тільки сніданок. Дякую тобі. Дякую тобі, Марічко. Дякую вам. Друзі, напишіть нам в коментарях, яка книжка вас змінила, яку би ви порадили прочитати нам, особливо мені, людині, яка почала читати досить пізно, в 20 років. І. Мені дуже цікаво дійсно. Я зберу собі такий списочок і буду знати, з чим прийти на наступний книжковий арсенал або букфорум у Львові, або просто в книгарню. А я дозволю собі нагадати про те, що якщо вам цікава література, то не ходіть далі ніж за Media, тому що у нас для вас є. Дуже багато всього. У нас є і подкаст Палітурка, і є книжковий клуб з Богданою, і є книжковий клуб з Олею. Перехрест для спільників і спільниць. Є книжковий клуб як відеопроєкт, як книжковий клуб як подкаст. Я наразі без назви, і буде ще дуже дуже багато всього. Ми дякуємо, що були з нами до цього моменту. Па-па! Подкаст для вас вели я, Даня Білик і Віка Лавриненко. Продюсеркою була Яна Супоровська. Наш джингл написала Ася Мельник. Обкладинку робили Катя Акварельна і Анастасія Струк. Команда The Ukrainians Media це відкритий корінець журналу Reporters. Дякуємо, що слухали. Почуємося за тиждень.